Да, він виділяється в дуже великій кількості, тому що клітиночка просто не чує його і енергії немає. Енергія падає, ми стараємося напитися кави, напитися матчі, з'їсти солодке, а енергія може вирости буквально на трішки, а потім знову упасти. Саме по цій причині, що організм абсолютно не чує інсулін, клітиночка його не чує. Да, і у вас клітина взагалі, вона повинна отримувати дуже багато поживних речовин. Має бути достатньо вітаміну Е, має достатньо бути омеги. Да, я зараз якраз собі омегу знову ж таки взяла, з дитиною п'ємо. Без омеги неможливо тримати прогестерон в нормі, цикл в нормі. Неможливо тримати слизові, щоб там ніякої сухості не було. Неможливо. Жирні кислоти, вони необхідні. Вчора